Всеукраїнський карантин вплинув і на Податковий кодекс України. Так, 17 березня Верховна Рада підтримала законопроект номер 3220 про внесення змін до Податкового кодексу та інших законів про підтримку платників податків на період здійснення заходів, спрямованих на запобігання COVID-19. Згідно із законопроектом, із 1 березня до 31 квітня фізичні і юридичні особи звільняються від певного переліку сплат до бюджету. А саме, відміняється єдиний соціальний внесок для самозайнятих осіб і тимчасово звільняються від земельного податку та оренди на нерухомість і землю. Останнє, в свою чергу, зазначає голова правління Комітету виборців України Станіслав Жолодів, може негативно вплинути на бюджети міст і громад. На них, каже, і так чимале навантаження у частині забезпечення витрат на заходи по боротьбі із коронавірусом. Тільки на минулому тижні, за підрахунками, було припинило роботу більше 700 тисяч фізичних осіб-підприємців. Це колосальні втрати для місцевих бюджетів. Відбудеться зменшення зборів за рахунок, які раніше були, за рахунок туристичного збору. Надходження, за даними Асоціації міст України, до місцевих бюджетів скоротиться приблизно на 13%. Тобто все це в сумі призведе до того, що місцеві бюджети недоотримують більше 15,5 мільярдів гривень.